В Україні більше не буде селищ міського типу. Такий закон ухвалила Верховна Рада. За проголосувало 262 депутати, проти – ніхто. Отже, згідно документу, змінюється класифікація населених пунктів та встановлення порядку їх створення, ліквідації, а також перейменувань та зміни статусу. Згідно з ухваленим законом в Україні залишаються лише міста, селища та села. Усі СМТ перейдуть у категорію селищ. Станом на сьогодні в Україні 881 селище міського типу, включаючи ті, що знаходяться на тимчасово окупованих РФ територіях. Містом тепер буде вважатися населений пункт, у якому мешкає понад 10 тисяч осіб. Селище з кількістю жителів від 5 до 10 тисяч, а село менше 5 тисяч осіб. Закон набуде чинності за 3 місяці після офіційного опублікування. При цьому одноіменних населених пунктів на території одного району області бути не повинно.